Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні прем'єр-міністр України відвідав Одеську область. Разом перевірили роботу портів «Ізмаїл» та «Рені». На даний час це найбільші експортні ворота України в європейські країни. Тому зараз необхідно всебічно розвивати даний напрямок, розширювати експортні можливості для української продукції. Спланували побудову додаткових майданчиків для вантажного транспорту. Це дозволить розвантажити трасу Одеса-Рені, створити нормальні побутові умови для водіїв та прискорить поставки зерна у порти для експорту. Бережіть себе, тихає всю ночі, все буде Україна!